благовіння, такий страх. Мені нагадується завжди, що колись настане час, коли зазвучить труба, і настане вже кінець цього світу. Але поки що труби звучать, і нас піднімають на дусі. І тому, щоб сьогодні нам бути насправді піднесеному на дусі і славити Господа разом із ними, давайте ми помолимось, принесемо Господу хвалу. Владика святий, Боже великий, Боже могутній і праведний, вічний, Ти, який створив Всесвіт, Ти, який керуєш ним, Ти, Господи, одного часу затрубиш трубу, голосну трубу, і скінчиться цей світ, якого Ти створив. Господи, але ми сьогодні на дорозі. Ти дав нам такі великі церкви і знати Твій голос. Дай, щоб ми, Господь, могли бути чуйними і завжди відчували Твій голос, любили Тебе, служили Тобі, славили Твоє велике, дивне, чудне ім'я. Боже наш, ми дякуємо Тобі за можливість в цей вечір бути в домі Твоєму святому, бачити наших братів і сестер, які перед нами з тими блискучими трубами. Господи, благослови їх, благослови, нехай програма вся, їхні псалми будуть, надихають для нас, Господи, Духом Святим. Бо ми знаємо, коли був час і Давид грав на арфі, то Дух Святий злинув на Саула, і Господь, Ти приходив. Прийди сьогодні до нас, Боже, наповни, щоб ми могли дійсно Тобою бути наповнені, славити Тебе, величати Тебе, поклонятися Тобі. Боже наш, ми молимось за тих, які мають переживання, труднощі, які навіть не могли бути з нами сьогодні, в хворобі знаходяться. Підтримай Твоєю могутньою, сильною рукою. І будь прославлений в служінні нашому і в нашому житті, наш великий, любий, незмінний, вічний Бог, Отець, Син і Святий Дух. Амінь. Амінь. Співаємо всі разом пісню 323. Будемо розсівати Слово Боже рано, при заході сонця і вдень, і вночі. 323 номер. Давайте ми присядемо, брати і сестри. Зараз оркестр виконає чудову пісню, яку ми всі впізнаємо, про цей дивний край, до якого ми линемо, якого чекаємо. Тому хай Бог благословить. І після цієї пісні ми попросимо брата Ірвіна, він буде служити словом. Thank you.
сказав, амінь, алілуя, слава Господу. Просимо, брат Юрін. Миро, брати і сестри. Ми всі дуже любимо оркестр. І для всіх навіть зібрання, яке стає особливим, коли він грає, правда? Ізраїльтяни теж дуже любили музику. Грали на різних інструментах, а труби в них взагалі мали дуже важливу роль. Відкриємо разом книгу чисел і почитаємо 10 розділ від 1 до 10 віршу. Книга чисел, 10 розділ від 1 по 10 вірші. І Господь промовляв до Моїсея, говорячи: «Зроби собі дві срібні сурми, куттям зробиш їх, і будуть вони тобі на скликання громади та на рушення таборів. І засурмлять у них, і збереться до тебе громада при вході скинії зборів. А якщо засурмлять в одну, то зберуться до тебе начальники, голови Ізраїлевих тисяч. А засурмлять на сполох, то рушать табори, що таборують на сході. А засурмати на сполох у друге, то рушать табори, що таборують на півдні. І будуть сурмити на сполох, що рушали вони. А на скликання зборів засурмати, але без сполоху. А сурмити в сурми будуть Ааронові сини, священники. І всі сурмлення будуть для вас на вічну постанову для ваших поколінь. А коли підійдете війною вашому краю на ворога, що гнобить вас, і засурмите на сполох, то ви будете згадані перед лицем Господа Бога вашого, і будете спасені від ваших ворогів. А в день вашої радості і ваші свята та першого дня ваших місяців засурмите в ті сурми на ваших цілопаленнях та на мирних жертвах ваших. І вони будуть вам на пригад перед лицем вашого Бога. Я, Господь, Бог ваш». Тема моєї сьогоднішньої проповіді – умови звіщання про Бога. Як бачимо, трубити в Ізраїлі треба було у всіх випадках життя. Тільки на кожен випадок – по-іншому. Треба було знати, який саме звук дати і коли його дати. І народ, в свою чергу, повинні був розрізняти ці звуки, і також труби, які вони сурмили, повинні були бути срібні і чеканні, тобто вибиті молотком. Повинні були тільки священники. Відкриємо 1 Петра, 2 розділ і 9 вірш. Там написано: «Але ви, вибраний рід, священство царське, народ святий, люд власності Божої, що звіщали членостію того, хто покликав вас із темряви до дивного світла свого». Отже, кожна людина, яка вирішує стати християнином, стає священником. І тому має повне право звіщати людям. І не тільки має право, але мусить це робити. Далі. Труби робились із срібла. А щоб із срібла можна щось було зробити, його треба було плавити. Майстер клав його в металічний посуд над сильним вогнем, і коли срібло починало плавитись і кипіти, всі домички, все зайве випливало наверх, і майстер забирав його. Він повторяв це робити, поки домички пропали. Остання перевірка на чистоту була, коли майстер, дивлячись у срібло, міг бачити своє відображення. Це означало, що срібло готове. Малахії 3, 3 розділ, і від 1-го 4-го вірша написано: «Він, тобто ангел завіту, як вогонь, що плавить, і як жолоб, що очищає, і сяде переплавляти і очищати срібло, і очистить синів Левія, і переплавить їх, як золото і срібло, щоб приносили жертву Господу в правді». Про срібло часто говориться у Біблії, і до нього порівнюються слова Господні і так само язик праведних.
Коли ми погоджуємо себе переплавити, в першу чергу словами Господніми, то у всьому, що ми робимо і говоримо, буде відображатися Христос, як у чистому сріблі. Потім Бог сказав, що труби повинні бути чеканні. Срібло можна було злити у готову форму труби, або можна було згорнути трубу вже розкатаного листка металу, так як і роблять зараз. Але це мало бути не так. Приходив майстер з молотком, брав кусок срібла і починав його бити. Це був довгий процес. З перформаної маси помало, удар за ударом, вимальовувалась одна частина, потім інша, а пізніше і ціла труба. Це займало не день і не два. У нас з вами дуже часто не вистачає терпіння. Ми часто хочемо, щоб все робилося і ставалося дуже швидко. Ми зовсім не хочемо і не вміємо чекати. А щоб по нас чеканили, то й нема мови. Тому що реагуємо бурно навіть на зауваження, коли ми винні. То як можна бути готовим до того, щоб стати срібною трубою для Бога? Священники також мали довго вчитися, як дути, розробляти свої легені. Тобто прикладати багато старання, як зробити звук. Труба – духовий інструмент, тому її звук – це людське дихання. А дихання означає життя. Філіппіян 3:3 написано: «Ми – ті, що служать Богу духом, і що хваляться Ісусом Христом, не ті, що на тіло надіються». Звіщати – це не тільки говорити, а звіщати своїм щоденним життям. І коли говориться про служіння, то в першу чергу ми уявляємо пастора, проповідників, хористів, тих, що виходять сюди на підвищення. Але це не так. В зібранні ми знаходимось, якщо відвідуємо всі мероприємства, всього-навсього 11 годин і 112 в тиждень. Як ми звіщаємо або служимо решту ж годин? Що таке справжнє служіння? І в чому його сила? Ми обов'язково повинні важко працювати, але ні в якому разі не повинні надіятись на нашу професійність і талант, чи ще на щось. Що б ми не робили, це не буде результату, поки ми не почнемо звіщати про Бога плодами Духа. А якщо буде плід Духа, то діла будуть легко прикладатися. Можна багато чого сказати і зробити, а ніхто не зміниться. Все залежить від того, який дух в тобі і в того, хто тебе слухає чи бачить. Священники трубили, а ізраїльтяни слухали, розрізняли і відповідно реагували і діяли. Вони могли і не слухати, що вони часом і робили, але ми також знаємо, що тоді ставалось, якщо вони не слухали. Один із видів духовного служіння, і де ми можемо почати практикуватися вже зараз, це є благословіння. Відкриємо з вами книга чисел, 6 розділ, і почитаємо від 22 по 27 вірші. Книга чисел, 6 розділ, від 22 до 27 вірші. І Господь промовляв до Моїсея, говорячи: «Промовляй до Аарона та до синів його, говорячи: так благословляйте Ізраїлевих синів, говорячи їм: нехай Господь поблагословить тебе, і нехай він тебе стереже. Нехай Господь засяє на тебе лицем своїм, і нехай буде милостивий до тебе. Нехай Господь зверне на тебе лице своє, і хай дасть тобі мир. Вони будуть кликати імені моє на Ізраїлевих синів, а я благословлятиму їх». Давайте почнемо благословляти один одного. І не просто словами, а від серця. Часом це дуже важко. Від деяких людей взагалі втікати хочеться, а не то, що благословляти. Тоді давайте згадувати срібло, яке плавиться, а потім б'ється молотком. І будемо просити у Бога допомоги розплавити і зробити всі наші недобрі і
і розбити всі наші недобрі і погані почуття. Бог хоче відчеканених срібних труб, бо тільки тоді будуть результати, про які ми читаємо в Біблії. А якщо ми зовсім забудемо про це, то для того ще існує оркестр. І щоб його голосні звуки кожен раз пробуджували нас, давали нам потрібний сигнал, і ми знову обновлювали наше служіння. Амінь. Амінь. Помолимось. Господи,
Дякую, що ми тут могли зібратися. Благослови нас на це зібрання, щоб ми могли служити тобі. Допоможи нам чути тебе і виконувати твоє повеління, Господи. Допоможи нам звіщати про тебе кожну хвилину нашого життя. І допоможи нам, Господи, щоб ми могли бути отими вичеканими срібними трубами, Господи, щоб ми могли служити тобі назавжди. Амінь. Амінь. Заспіваймо Господу хвалу, хай дім Божий слава наповняє. Заспіваймо Господу хвалу, бо Він радо нас усіх приймає. Заспіваймо Господу пісень, в них йому відкриємось у любові. Прославляймо Бога кожен день, аж допоки ми живі й здорові. Заспіваймо Господу псалмів, слів о тих, що в серці записали. Хай із храму в небо лине спів, хай розбудить тих, що затримали. Заспіваймо Господу тепер, коли в нас спасіння обігріло, бо Він хоче, щоб ніхто не мер, а зберіг би дух і душу, і тіло. Заспіваймо Господу ми знов, бо лиш Він у славі перебуває, лиш Його свята, пречиста кров всі провини наші обмиває. Заспіваймо Господу разом, Він є Бог живий і нас почує, і за перемогу над гріхом, чистим дзвоном наше алілує. Амінь.
тобою душа, ты рождена для песни. Гимн победный тебе свыше дан. Даже если будет очень тесно, не посмей умолкнуть и тогда. Вспомни, как Спаситель пред страданием песнь хвалы с 12 воспел. Как же ты умолкнешь в испытаниях? Иисуса славить твой удел. Хочет песни заглушить лукавый, его рок несется неспроста. Но Господь достоин вечной славы, неужели ты сомкнешь уста? Встретит вечность пилигримов гимном, музыка наполнит небеса. И поверь, в таком общении дивном будет место нашим голосам. Аминь. Песня подяки, хвали, поклоніння.
серці кожного із нас і міг робити свою роботу. То ми приходимо, щоб підкріпляти нашу душу, збагачуватися знаннями, і щоб потім викладатися для діла Божого, для слави Господньої. Ми раді вітати нашу молодь, яка повернулася із ретриту. Хто з молоді були на ретриті, підніміть руки, будь ласка, щоб я міг побачити. О, дякуємо. Небагато рук, але є, ви повернулися. Ми раді за вас. Прийшли гарні, добрі звістки, ви мали добрий час перебуванні в Слові Божому і в спілкуванні, і практикували. Вони були на Лейтахо і практикували, виходили в місто в Лейтахо, свідкували про Господа Ісуса Христа, роздавали Біблії. І це добрий час, знаєте, коли не тільки вчаться, а і практикують. І тому хай Бог благословить. Ми раді за вас ми раді. Отже, наше служіння буде слідуюче проходити у вівторок, в 7-й годині вечора, вивчення Господнього Слова. Брати і сестри, чому я це говорю посередині зібрання? У нас в Україні колись в кінці зібрання всі оголошення говорили, але в Україні всі сиділи до кінця. А тут, під кінець зібрання в Америці, ми трошки розлінилися, виходимо, і кажуть багато, що не чули. Отже, слухайте, в вівторок на 7-му годину вечора буде в нас служіння. Будемо вивчати Господнє Слово. В п'ятницю також на 7-му годину молитовне служіння. Це раз в місяць ми проводимо перед вечерею Господньою, щоб ми могли перевірити себе, побути в молитві перед Господом, очиститися, освятитися і підготуватися до звершення вечері Господньої. Я хочу сказати, в нас сьогодні небагато гостей є, але хочу сказати, брати і сестри, що це служіння в нас особисто занихалося. Я заохочую приходити всіх. Сплануйте свій час так, щоб п'ятницю один раз на місяць ми могли залишити всі наші турботи, прийти стояти перед Богом. Одну годину, колись Христос сказав до учнів, невже ви одну годину не могли зо мною попільнувати перед стражданнями? Одну годину в місяць прийти разом в спільності з церквою, постояти в молитві особисто за себе, за свій духовний стан. Отже, в п'ятницю на 7-му годину запрошуємо на молитву. Дасть Бог дожити до неділі. В 10-й годині ранку будемо звершувати вечерю Господню, і також служіння буде у 6-й годині вечора. Брати і сестри, ми також, я хочу сказати, що через два тижні, тобто 9 і 10 листопада, у нас буде гість із України. Це відповідальний за євангелізацію по Україні брат Грунтковський. Святослав, Станіслав, немає різниці. Отже, в один день, в п'ятницю і в суботу, у нас будуть семінарі. Один день буде для молоді, а другий день буде для пар, для сімейних пар. Для сімейних пар. Але я думаю, що всі можуть прийти, і старші, і молодші, щоб послухати і навчитися, як правильно жити, поводитися. І тому сплануйте свій час 9-10 листопада. Будуть такі в нас міроприємства, щоб ми могли дійсно перебути в спільності Господній і славити Господа ще щиріше і від душі. Нехай Бог благословить. Ну а зараз будемо продовжувати нашу програму. Сестра Оленка, вірш, і оркестр знову вже заграє вже по-українськи. Ну, так написано в мене. Це було по-англійськи. Співай, душа моя, постійно Богу, за все, що Він тобі в житті послав, за шлях гіркий, за пройдену дорогу, за все, душа Спасителя прослав. Споглянь на дні, які вже проминули, і милості Господні пригадай. Він втихомирив всі життєві бури, і за те, душе Спасителю, співай. Бо завжди Він любив тебе безмірно, тебе від смерті часто зберігав, тому служи Йому нелицемірно, і за все, душе Спасителя прослав.
Співай йому, мов пташка в ранню пору, забудь недолі, сльози і відчай, забудь усе минуле горе, і пісні хвали Спасителю співай. Амінь. Как смычком незримым ветер будит ветви, извлекая тихо музыку в саду, так Господь, живущий в неприступном свете, оживотворяет сокрушенный дух. Оживотворяет, обдувая ветром, приносящим сердцу с неба благодать, оживотворяет, наполняя светом, чтобы нам в итоге покаяние дать. Приступая с верой к вечному собору душ, запечатленных в небесах небес, дух мой окрыленный воспевает Богу за любовь Христову радостную песнь. Путь, ведущий в небо, радостен и светел, куплен мир ценою жертвенной крови. Струн души касаясь, дух святой, как ветер, дышит благодатной музыкой любви. Листя осінні кружляться, падають, скоро прийде вже сива зима. О, не сумуй, душе, бо життя вічне нам дане Спасителем Христом назавжди. О, не сумуй, душе, бо життя вічне нам дане Спасителем Христом назавжди.
Христом назавжди. Там я зілюся всіма святими, нем і оселя Бога Отця. Там вже не буде ні врахування, там Бога вічне, життя без кінця. Життя, як те літо, так скоро проходить, немов той човен на хвилях пливе, з кожним днем далі його відносить вічні простори життя океан, з кожним днем далі його відносить вічні простори. Дозрівають слова мої знов. Я не можу співати впівголоса, доки в серці моєму любов. Доки слово Господнє ще мовиться, і до нього ще світ не глухий. Доки в грудях душа моя молиться за чужі і за власні гріхи. Тож даремно лукавий старається голос мій приглушити, звести. Я співаю, а він нехай кається, не здолать йому цієї мети. Я співаю, спів небо наповнює, все, що маю в душі, не втаю. Чи ж можливо співати впівголоса славну пісню своєму Творцю? Амінь.
Знаєте, колись у нас в Сакраменто проходив, свято труб проходило. І після цього брали інтерв'ю, там кореспонденти ходили, питають мене, скажи, що ти думаєш про барабани? Знаєте, а там вони ж, як зібралося, скільки тоді грало? 250 людей, так? 250, і тарілками так голосно вони. Я собі так думаю, дивіться, як Господь створив дивно. Заграли ті дві трубочки так ніжно, лагідно. Я люблю так виходити, слухати таку музику, коли пташки співають гарно. Я не люблю, коли громи гремлять. Але Бог створив і громи. Я думаю, для оркестру воно все має свою красоту. Зараз у нас сьогодні гарний такий погідний, лагідний, тихенький, сонячний, тепленький день. А над Атлантичним океаном в сторону Нью-Йорка суне страшенний ураган. Там вже евакуація йде. Відмінили більше сотні літаків. Відмінили. Вже 60 людей постраждало, загинули. 60 людей вже загинули. І тремтять люди перед Божою величністю. І коли ті труби голосні, коли ті барабани б'ють, то вони надихають на те, що наш Бог великий, сильний. І тому нам треба перед ним тремтіти в благовінні. 353 номер. Облагай Христа, мій друже, кожним часом дорожи, вір, молись, не будь байдужий, до Спасителя спіши. Це загальна пісня, яку ми всі заспіваємо, вставши. І після цього будемо слухати проповідь Слова Божого. Слава Ісусу Христу, брати і сестри! По милості Божій ми знову в домі молитви, і Бог дав нам свою благодать. Ви знаєте, що швидко летить час. Я не знаю, як ви зауважуєте,
Але я зауважив для себе, що час швидко збігає. І ви знаєте, що я на цьому місці говорив рівно місяць тому назад, в неділю, ввечері. І наша тема була теж, ми говорили про те, щоб молити Господаря жнив. Я говорив про те, щоб ми підняли очі і подивились на ниви. Слова Ісуса Христа. Пам'ятаєте, брати наші ще говорили, брат Сергій, брат Данік? Пригадуєте? Ну, ось це таке повторення. Але я хочу заохотити нас всіх, брати і сестри. Ми добре зробили, що прийшли сьогодні в дім молитви. І не тільки для того, щоб послухати оцей прекрасний духовий оркестр, який славить Господа. Думаю, що нам приємно, що дійсно брати і сестри наші, вони вчаться, займаються. Я би хотів заохотити, щоб ми молилися і благословляли це будь-який труд, який відбувається в Церкві Христовій. Сьогодні вранці ми слухали чоловічий хор, ввечері духовий оркестр, молодіжний хор, дитячі. Всі ці служіння, вони приємні перед Господом. І ми, як Церква Христова, ми зобов'язані молитися і підтримувати один одного, щоб дійсно ця праця, вона не була даремною, щоб завдання, яке колись Ісус Христос поставив перед своїми учнями, воно було актуальним для нас у всі часи. Воно є актуальним для нас у всі часи. Тому що Ісус Христос прийшов спасти те, що загинуло. І ці слова Він декларував, і ми з вами пам'ятаємо це велике доручення. Оркестр заграв останню пісню, цей такий величний гімн, про там назва його, я мав можливість підглянути, це «Прекрасний Спаситель». І дійсно, ми маємо прекрасного Спасителя, який нас полюбив, і сьогодні ми завдяки Його любові є в домі молитви. Я сьогодні хотів би разом з вами пороздумувати над одним місцем, над однією історією із Біблії, про яку ми вже не один раз з вами чули. І проповідувались на це місце. Це історія, яка розповідає нам про 10 прокажених. Думаю, що ми не раз чули, особливо на День подяки, коли проповідники з цього місця розповідали про те, як один із них був людиною вдячною, а інші 9 були невдячними і так далі. Ми чули про подяку і так далі. Я би хотів, щоб ми сьогодні поглянули на це місце трошечки з іншого ракурсу і зрозуміли для себе взагалі, для чого ось ця історія записана саме євангелистом Лукою. І що автор або Дух Святий через автора хотів довести до нашої уваги, щоб ми з вами знали і пам'ятали. Давайте ми зачитаємо це місце. Це 17 розділ Євангелії від Луки з 11 віршу по 19. Якщо ви маєте Слово Боже відкрите, прочитаємо разом. І сталося, коли він йшов до Єрусалиму, то проходив поміж Самарією та Галілеєю. І коли входив до одного села, перестріли його 10 мужів, слабих на проказу, що стали здалека, і голос піднесли вони, та й казали: «Ісусе, наставнику, змилуйся над нами». І побачивши їх, він промовив до них: «Підіть і покажіться священникам». І сталося, коли вони йшли, то очистились. Один же з них, як побачив, що видужав, то повернувся і почав гучним голосом славити Бога. І припав він обличчям до ніг його, складаючи дяку йому. А то самарянин був. Ісус же промовив у відповідь: «Чи не 10 очистилось, а 9 же де? Чому не вернулись вони хвалу Богові віддати, крім цього чужинця?» І сказав він, тобто Христос йому: «Підведися і йди, твоя віра спасла тебе». Друзі, дорогі, виникає запитання в нас з вами, де ці події відбувалися? Якщо ми уважними були до цього місця, коли ми його перечитували, то 11-й вірш саме нам про це і говорить. Де відбувалася ця подія? Читаємо: «І сталося, коли він йшов до Єрусалиму». Отже, Ісус Христос знаходився в своїй, на дорозі до Єрусалиму, до своїх, напевно, страждань. І ми знаємо, що життя Ісуса Христа закінчилося саме в Єрусалимі, де його засудили до смерті і стратили на Голгофському хресті. І ось він проходив між Галілеєю і Самарією. Якщо ви подивитесь на карту, якщо ви мали можливість десь дивитися на карту, то держава єврейська, вона так з півночі на південь простягається. І ось там знаходиться Галілея, нижче
Самарія і потім Юдея, там, де знаходився Єрусалим. І ось Ісус Христос йде до Єрусалиму і заходить в одне село. Ви знаєте, я б хотів би зупинитися хоча б одну-дві хвилини, щоб ми зрозуміли, що це таке Галілея і Самарія. Галілея – це було місце таке околиці, в яких знаходилось декілька міст. І одне із них був Назарет, це місце там, де зростав Ісус Христос. Ви пам'ятаєте, коли Ісус Христос народився, хто пам'ятає, де народився Ісус Христос? В Вифлеємі, хтось так несміло підказує. Так правильно. Ісус Христос народився в Вифлеємі, але потім він повернувся разом з своїми батьками до Назарету. Точніше, через Єгипет він потрапив до Назарету. І пізніше казали, ну хіба може щось бути добре з Назарету? Взагалі відношення до Галілеї було таке зверхнє від юдеїв, які жили в Єрусалимі, які вважали себе чистокровними євреями. Ось. І вони казали, хіба там в тих язичницьких околицях може щось добре з'явитися. Так само відношення євреїв і до Самарії було не зовсім добрим, тому що ми знаємо, що Самарія – це була столиця отого північного ізраїльського царства, яке в свій час після Соломона, його син, відділився і утворилося ось це інше царство з 10 колінами. Так само ці люди були, яких не дуже добре поважали. Якщо ви пригадуєте четвертий розділ, розмову Ісуса Христа з самарянкою, то вона запитує в нього, ти юдей, ось, і де нам краще поклонятися, чи ось тут, чи там, в Єрусалимі, в храмі. Ось така розмова відбулася між самарянкою і Ісусом Христом. І ось Ісус Христос заходить в одне селище, і зустрічають його, як ми вже з вами прочитали, люди, які були прокажені. Я думаю, що кожен із нас вже не один раз чули, хто такі були люди прокажені. І ми знаємо, хто такі прокажені люди. Це була тяжка хвороба, яка асоціювалася, як правило, в Старому Заповіті особливо, з покаранням Божим. Що ці люди, вони були і щось чимось не догодили Богові, і їх Бог покарав такою страшною, тяжкою хворобою. І повинні були за законом бути висланими за стан. Вони знаходилися десь в інших околицях, не в місті, не серед людей. Тому що ця хвороба, вона була такою, яка передавалася. І інші люди могли захворіти нею. І ось ці прокажені, вони вийшли на зустріч до Ісуса Христа. Скільки їх було, пам'ятаєте, їх було 10. І ви, я думаю, якщо читаєте уважно Біблію, знаходите, що там деякі іще є історії, які нам нагадують про людей, які захворіли ось цією страшною хворобою. Пригадуйте сестру Мойсея Маріам. Коли вона і Аарон почали нарікати на Мойсея, що сталося? Маріам покрилася проказою, і тоді тільки вони зрозуміли, що вони, нарікаючи на Мойсея, тим самим прогнівили Боже лице. І Аарон попросив, щоб помолитися за Маріам, тому що вони розуміли, що ця хвороба є небезпечна і є смертельною. І Мойсей помолився, і Бог звільнив Маріам від цієї хвороби. Пам'ятаєте іншу історію? Історію Неємана, коли прийшов ось цей воєначальник сирійського війська до пророка Єлисея і очистився від цієї хвороби. Ми не знаємо природи, походження тієї хвороби. Можливо, Бог саме допустив для того, щоб і в Сирії оцей великий воєначальник пізнав, що в Ізраїлі є живий Бог. Але був інший чоловік на ім'я Геєзій, який піддався на спокусу збагачення. І ви знаєте, коли він побіг і наздогнав ось цього воєначальника і взяв оті дарунки, повернувся до пророка, пророк сказав, що ось ця проказа, яка була на Неїманові, вона буде на тобі і на твоєму потомстві. Який страшний вирок. Ми не знаємо історії цих 10 прокажених. Що сталося в їхньому житті, чому вони захворіли на цю тяжку проказу і були змушені залишити свої сім'ї, околиці там, де вони жили. Але ми читаємо про те, що вони, напевно, десь почули, що до їхньої місцевості наближається великий вчитель, який, напевно, вже багато людей зцілив,
Якщо ми розуміємо, що це була дорога Ісуса Христа до страждань, то, напевно, вже були три роки, більше як три роки часу пройшло, де люди чули про ті великі чуда, які Ісус Христос чинив силою Божою. І, напевно, в їхньому серці назріло бажання побачити Його і попросити милості у Нього. Так вони і зробили, ми з вами прочитали, що ось вони вийшли Йому на зустріч і стали здалека, як ми з вами читаємо, 12-13 вірш, читаємо, що вони стали здалека і почали просити. Ісусе, наставнику, помилуй нас. Думаю, що для нас, людей сьогодні, живучих, можливо, ці слова і не зовсім зрозумілі, але думаю, що на той час Ісус Христос розумів, про що йде мова. Коли Він глянув на цих людей, які були, напевно, якось специфічно одягнені, і Він зрозумів, що це люди, які мають особливу нужду. Що цікаво, що Ісус Христос не клав на них руки і не робив яких особливих дій, якихось певних. Він їм сказав просто: «Підіть і покажіться священникам». Що це означало? Я думаю, що кожен із них, тих, хто почув, вони зрозуміли це повеління. Їм не потрібно було повторювати два рази. Коли вони почули «підіть і покажіться священникам», це означало, що священник повинен був засвідчити те, що кожен із цих людей очистився від прокази. І вони пішли. І коли ці люди пішли, ми читаємо, що по дорозі вони очистилися. Минулої неділі, здається, ми чули вірш, який розповідав брат Петро Орлов про прокаженого. І там цікаві роздуми. От автор в віршованій формі передає от роздуми ось цього самарянина, який повернувся віддати Богу подяку. Він теж, як і його друзі, прийшов для того, щоб благати. А що йому іще залишалося? Вмерти? Він так і так мусив би померти рано чи пізно. Але тут з'явився в його житті шанс. І ось він приєднався до своїх друзів. Вони прийшли, і йдучи по дорозі, вони очистилися. Яка велика радість. Але тільки один із цих людей вирішив повернутися, щоб віддати славу Богові. Інші, 9, вони... Кожен з них, напевно, побіг до свого дому найперше. Перш ніж показатися священнику, я думаю, що кожен із них, напевно, я не впевнений і немає написано про те, побіг і хотів порадіти разом з своїми близькими про те, що він може повернутися до свого дому, до своєї сім'ї, до нормального життя, звичайного життя, за яким, напевно, вони всі дуже скучили. Тому що кожна людина, яка приходить в світ, вона хоче нормального, звичайного, домашнього затишку. Правда ж так? Ми всі розуміємо, що Бог нас так створив. Ми хочемо жити в спільності з нормальними людьми. І ось ці люди, здається, по-нормальному, правильно вчинили. Але був один чоловік, на якого Ісус Христос звернув особливу увагу. Тому що коли він прийшов, впав навколішки і вклонився, і гучним голосом, ми читаємо, гучним голосом почав прославляти Бога. Ви знаєте, прославляти гучним голосом, це, здається, було, привертало би увагу. Знаєте, ми часто соромимося голосно кричати, і люди звертають увагу і озираються, напевно. Якби ось наш духовий оркестр не знаходився тут, а десь вийшов би на перехрестя дороги і почав грати. Правда, всі б машини почали б зупинятися, думати, що відбувається. Так само і цей чоловік. Я не знаю, як далеко Ісус Христос зайшов. Можливо, в місто. Можливо, десь він знаходився, проповідував. І тут прибігає ось цей прокажений, падає навколішки і дякує йому і прославляє Бога. Ісус Христос його не дорікнув за те, що він зробив. Ісус Христос запитався його одне запитання. А де ж ті 9, які були разом з тобою? Чи не 10 очистилося? І повернувся тільки один. І той був самарянин. Пам'ятаєте, ми з вами сказали про те, що євреї не дуже добре відносилися до самарян взагалі. Вони вважали, що це є нижчі люди, що євреї, ось ці, які поклоняються в Єрусалимі, вони вищі за своїм значенням. Але інші ті 9, які, можливо, були євреями, вони не повернулися, щоб віддати славу Богові. І вони не повернулися, щоб подякувати Ісусу Христу. Але вони десь відійшли. Але прийшов саме самарянин,
який віддав славу Богові. Ключовим моментом ось цього тексту, який з мамами ми прочитали, це 19-й вірш. Якщо ви були уважними, коли читали, написано так: «Сказав він», тобто Христос йому, ось цьому прокаженому, який повернувся вже і виздоровів, сказав так: «Підведися і йди, твоя віра спасла тебе». Сьогодні я хотів би, щоб ми звернули увагу особливо на віру, яка спасає. Ви знаєте, сьогодні люди мають віру, але віру, яка тільки для того, щоб отримати щось певне від Бога. І коли Ісус Христос свого часу зробив оце чудо, коли Він взяв хліби і рибу і нагодував 5000 людей, потім пам'ятаєте, що відбулося? Він переплив на іншу сторону озера, а там його люди почали шукати. Він каже: ви шукали мене не тому, що бачили чудо, але тому, що їли хліб і наситилися. Ось саме такого Бога шукають багато людей. Не для того, щоб спасти свою душу, не для того, щоб отримати дар вічного життя, але щоб задовільнити свої тимчасові потреби. Ви знаєте, що Ісус Христос не вздоровив всіх хворих і не підняв всіх мертвих і не відкрив очі всім сліпим, які були в Ізраїлі. Але Він зробив багатьом зробив це чудо для того, щоб спасти. І ось те, що ми на початку з вами сказали, завдання Ісуса Христа, і Він це озвучив, читаємо Луки 19 розділ, 10 віршом написано є так, що Син людський прийшов, щоб спасти те, що загинуло. Сьогодні люди шукають визволення від хвороб, сьогодні люди шукають визволення від проблем і приходять до Бога для того, щоб вирішити ось ці свої проблеми. Але коли ці проблеми вирішуються, як багато з них повертається для того, щоб віддати Богові славу? Ви знаєте, ось цей самарянин, який повернувся, особливістю його як людини було те, що він усвідомив для себе, що цей чоловік, який сказав їм піти до священника і показатися, був незвичайний. Особливістю було те, що він зрозумів, що оцей учитель, Ісус Христос, є Божий Син. Тому що коли вони йшли по дорозі, вони більш нікого не зустріли. Їм не з'явився ангел з неба, їм було сказано: підіть і покажіться священнику. Він зрозумів, що ця людина є незвичайна, що це Божий Син. І він прийшов для того, щоб віддати славу Богові і поклонитися Божому Синові в лиці Ісуса Христа. І Ісус Христос, бачачи його серце, сказав: віра твоя спасла тебе. Ми читаємо в інших місцях підтвердження того, коли Ісус Христос відкривав очі сліпим, коли Він уздоровив ось цю жінку, яка страждала на кровотечу. Пам'ятаєте, ось ту жінку-блудницю, яка в домі Симона прийшла і теж впала навколішки і обмивала слізьми його ноги і обтирала своїм волоссям. Такі самі слова прозвучали і до цих людей. Віра твоя спасла тебе. Сьогодні, якщо в нас є віра така, яка є спасаючою, то ми є щасливі. Якщо ми шукаємо Бога тільки для того, щоб оздоровитись, щоб вирішити свої фінансові, матеріальні, можливо, душевні проблеми, це є не зовсім правильний напрямок нашого життя. Ми, люди віруючі, приходимо в дім молитви, тому що ми є спасенні кров'ю Ісуса Христа. І якщо наші серця переповнені вдячністю Богові за те, що Він нас спас не тільки від фізичних хвороб, але Він нас спас від цієї прокази гріха. Ви знаєте, що у всі часи проказа, вона асоціювалася із покаранням за гріх або з гріхом. Ми кажемо, що проказа покриває людину, як часто гріх покриває людину подібно проказі. І коли людина знаходиться в гріхах, вона заживо вмирає, знаходячись під впливом цієї страшної хвороби. Проказа фізична і проказа духовна, вони десь подібні в своїх діях чи в результаті, який приноситься. Коли ми читаємо про проказу, і словники подають нам про те, що це така хвороба, яка десь захована всередині,
Якийсь період часу вона проходить інкубаційний період, а потім починає з'являтися, і людина страждає так, що її починають виразки на тілі, потім пізніше якісь частини тіла починають відвалюватися, і ось так заживо людина помирає. Коли людина впадає і попадає під проказу гріховну, цієї дії спочатку не видно, але потім з часом ось ці плоди гріховності, вони проявляються, і людина страждає, і звільнитися від цього не може. Для того необхідний їй Спаситель. Для того, щоб спастися від цієї гріховної прокази, потрібно покликати. Свого часу ось ці 10 прокажених, вони розуміли, що ніхто інший допомогти їм не зможе. Але почули про того, хто може дати їм звільнення, і вони почали кричати: «Ісус, наставник, помилуй нас». Як сьогодні багато людей, молоді, можливо, старших, попадають в залежність гріховну і не знають, як звільнитися від цієї залежності. Ось ця гріховна проказа руйнує із середини, і не бачать люди виходу. Багато людей говорять про те, що ми контролюємо ситуацію, але разом з тим, коли залишаються наодинці самі з собою, розуміють, що гріх контролює ними, а не вони контролюють гріх. І якби гріх був такий простий, щоб від нього можна було легко звільнитися, то не було би оцих наслідків гріха, які ми з вами бачимо. Як ми вже чули, на минулому тижні оця страшна трагедія, яка відбулася в нашому місті. І ще одним є яскравим підтвердженням того, як діє жорстоко гріх сьогодні. І в якому суспільстві ми живемо, ми повинні всі розуміти. І те, що ми потребуємо Спасителя, того, який би звільнив від цієї гріховної прокази. Він хоче звільнити нас, але для того необхідно покликати до нього. Необхідно мати цю спасаючу віру, яка допоможе прийти, впасти перед ним і отримати очищення і прощення гріхів. І це може зробити тільки один – Ісус Христос. Ніхто інший в світі, ніяка інша сила, ніякі екстрасенси чи інші люди, які претендують на те, що вони можуть дати звільнення, ніякі психологи і психоаналітики не можуть цього зробити. Тільки один Божий Син – Ісус Христос, якого Бог послав в благанням за гріх всього людства і кожної з нас. Тому сьогодні, коли ми слухали ось ці слова, думаю, що ми вранці слухали проповідь і ввечері слухали проповідь Слова Божого, розуміючи те, що гріх – це страшна і небезпечна хвороба. Якщо ви розумієте те, що ви маєте оцю хворобу і не можете від неї звільнитися, якщо ви знаєте своїх близьких або рідних, які страждають від цієї страшної хвороби, гріховної прокази, і не можуть звільнитися, є вихід. Сьогодні є надія. Бог хоче дати звільнення. Він готовий вас зцілити від цієї прокази. Але в серцях ваших повинна бути ця спасаюча віра, яка допоможе прийти і віддати Богові славу. Коли оцей чоловік повернувся, він отримав очищення і звільнення не тільки від фізичної прокази, але він отримав спасіння своєї душі. Ви пам'ятаєте, в тому вірші, який розповідав брат Петро, там йде мова про те, що цей прокажений, він опинився біля Христа на Голгофі і бачив ось того, хто його звільнив, розп'ятого, невинного, опльованого і в крові і збичованого. Чи сьогодні ми розуміємо, яку дорогу ціну заплатив Бог в лиці свого улюбленого сина для того, щоб нас з вами звільнити від прокази гріха? Перед тим, як ми будемо молитися, наш духовий оркестр заграє іще один псалом. Тим часом, коли буде звучати цей псалом, я хочу, щоб ми всі встали, і в чому серці ще є бажання або поклик Божої благодаті. Якщо ви хочете сьогодні отримати спасіння, прощення своїх гріхів, звільнення від цієї гріховної прокази, сьогодні є час добрий, нагідний, сьогодні є можливість. Нехай Господь вам в цьому допоможе. Ви, якщо отримаєте це бажання, прийдіть, і ми будемо разом з вами молитися. Давайте ми встанемо, прозвучить псалом, а потім ми помолимося.
Якщо ви чули поклик Божої благодаті, Дух Святий кличе сьогодні, щоб ви відкрили своє серце на зустріч Христу. Незалежно від того, хто ви є, молодий чи старший, можливо, є ви багато років членами церкви, але Дух Господній вас докорив сьогодні, я би хотів закликати, щоб ви могли прийти і помолитися, схилитися перед Господнім лицем і визнати свою незначимість, але покликати до цього, хто може спасти, дати прощення і очищення від цієї прокази гріховної. Нехай Господь нам в цьому допоможе. Я закликаю нас всіх, щоб ми схилилися і помолилися перед Господнім лицем. Просим, ты сам вводи в сердца.